Залишити все зле в році, що минає. Жителі Нью-Йорка колективно позбавлялись від неприємних спогадів. Про свої негаразди 2015-го сотні американців писали просто на центральній площі. Відтак папірці викинули сміттєві баки і знищили. Заразом позбавили ще й від речей, які нагадували про щось погане. Я позбулася запрошень на моє скасоване весілля, а ще виконала одяг мого колишнього хлопця. Я подолала хворобу в цьому році, тому розтрощила пляшечки з ліками.